Війна в Україні триває. Вже 259-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Протягом минулої доби противник завдав 7 ракетних та 32 авіаційних удари. Здійснив понад 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів російських окупантів зазнали райони понад 35 населених пунктів Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. Зокрема, у Дніпрі дрони «Камікадзе» поцілили у логістичне підприємство. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко. Ворожий удар спричинив сильну пожежу, горіло понад 3 тисячі квадратних метрів. Зруйновані склади підприємства. Внаслідок ворожого удару поранено 4 працівників. Усі вони у лікарні, 3 з них у важкому стані.